Я їжджу на хороші автівці, але не електромобілі. Але наша команда зробила все, щоб от викати перетнули позначку 10 тисяч автомобілів завдяки нашій команді. Тому що ми вибороли, щоб в парламенті скасували будь-які податки на електромобілі. Тому що ми точно знаємо, що за інноваціями, за екологією, за чистим довкіллям майбутнє. І тому, завдяки тому, що за нашою ініціативою було скасовано податки всі на електромобілі, сьогодні електромобілі в Україні дешевші, ніж в Європі. І мій план далі, я хочу, щоб в Україні виготовляли електромобілі, щоб ми не просто їх завозили із-за кордону, а виготовляли ці електромобілі, робили екологічні, дешевші і доступніші для українців. Тому що поки що в мене такої можливості немає. Я зараз думаю не про те, як придбати автомобіль. Я думаю про те, як українцям заробити і на електромобіль, і хоча б на кусок хліба. Бо багато людей не мають можливості не те, що електромобіль, самоката, самовара купити не може. Тому, а для тих, хто має можливості купити, повинна бути доступна ціна. Звільнення від податків, від ввізного мита, від акцизу, від ПДВ. Це дало можливість на 30-40% здешевити вартість електромобілів. Наслідок цього люди почали їх більше купувати. Це був мій план. Я, до речі, хочу сказати, що провладні фракції блокували прийняття цих законів, казали, що ми лобіюємо електромобілі. Ми лобіюємо чисте довкілля, екологію, щоб менше викидів шкідливих було в екології, щоб менше травили людей і щоб автомобілі були дешевші для українців. Не придбали, тому що дорого чи тому що незручно зараз нині в Україні? Не придбав, тому що мене це не пече, тому що я про це не думаю зараз. Коли у людей будуть електромобілі чи хоча б інші автомобілі, коли люди хоча б євробляхи свої розмитять по доступній ціні, от тоді я подумаю, чи треба мені інший автомобіль. Сьогодні я про це не думаю. Я зате думаю про інше, що сьогодні тисячі людей, після того, коли прийняли законодавство по євробляхах, і фактично по 2-3 тисячі доларів треба платити за ті євробляхи, тисячі людей кидають свої автомобілі на кордоні, в Польщі, в Словаччині. Вони купили ті машини коли, щоб годувати свою сім'ю, щоб заробити десь копійку. Сьогодні за їхній рахунок хочуть наповнити бюджет. Я вважаю, ото закрити цю дірку по євробляхах, всі, хто завіз в Україну, 500 доларів максимум заплатили і забули. І хай працюють, їздять і годують свою сім'ю. І бюджет наповнюють не за рахунок тих нещасних євроблях, а за рахунок відновлення економіки, інвестицій в модернізацію основних фондів, нові робочі місця, підвищення зарплат. І от будуть податки і до бюджету, і до пенсійного фонду. А коли в нас за рахунок кожного роботяги хочуть наповнити бюджет, а самі крадуть, то цей бюджет завжди буде пустий і дірявий, тому що звідти крадуть.